Добре, привіт. Яку ви вирішували в курсовій роботі по компонентно-базовному проєктуванні, так, тут вже ви, в принципі, наблизилися, скажімо, до рівня EA, так, EA, це Enterprise Architecture, рівня промислової архітектури, так, тому що і якраз, наприклад, ну, зокрема, засобами JavaScript, так, реалізація компонентів є однією з найбільш на сьогодні, найбільш поширених і по, скажімо, застосуваннях промислового рівня, так. Звичайно, що в сучасному IT, ну, воно так, як було з самого початку комп'ютерної програмної ери, так, тобто, що мається на увазі, що розвиток архітектурних бачень, так, і представлень, воно розвивається зразу в паралельно в багатьох напрямках, так, багатьох напрямках. І якраз задача сучасних таких новітніх архітектур проєктування, так, архітектура проєктування полягає в тому, щоб їх розвинути, так, до того, щоб вкластися в ті вимоги, які на сьогодні визначаються для рівня промислового застосування. Так? Тобто в навчальному проєкті у вас немає таких жорстких, скажімо, жорстких обмежень, так, які є на промисловому рівні промислової архітектури. Тобто це обмеження, які стосуються і часових дедлайнів, так, рівня тих даних, які дає клієнт, так, тобто ці дані, вони не завжди такі зручні для реалізації, так, ну, тому якраз те, що ми реалізовуємо як застосунок уже застосунок промислового рівня, так, то відповідно кожен шаблон, який ми використовуємо, так, це, тобто компоненти, які ви використовували в вашій попередній курсовій роботі, так, це якраз теж є вид шаблону проєктування, так, ну, з таким зручним візуальним інтерфейсом графічним, як правило, так, і це якраз не тільки пришвидшує, так, а дає відповідно ту швидкість проєктування, яка нам потрібна, так. От, тепер по нашій сьогоднішній дискусії, так, коли мова йде, значить, про промислові архітектури, так, то більшість розробників може сказати, що це поняття є досить таким, не є чітко визначеним. Так? І воно включає, хоча по своїй суті, так, воно включає ряд аспектів проєктування, які стосуються проєктування програмної, проєктування програмної системи. Так? От, і основна думка, ту, яку я вже наводив, так, що вибір правильної архітектури, так, вибір правильної архітектури дозволяє швидку і оптимальну розробку. Так, швидку, оптимальну. Тобто завжди можна отримати якийсь результат, так? От, але наскільки він буде відповідати, значить, вимогам задачі, так, вимогам клієнта, це вже інше питання. От якраз задача розвитку в спеціаліста правильного архітектурного бачення, так, це що? Це є такий ключовий момент в
плані того, щоб отримувати швидку розробку, так? Ну, тобто тут швидка не означає, що вона якась недосконала, так? Тут швидкість якраз є в терміні оптимальності, так, оптимальність і раціональності того рішення, яке ми проєктуємо. Так? Тобто всі ваші, ну, багато, особливо фрілансерів, так, вони вважають, вже, що в них якийсь свій неповторний там архітектурний стиль рішення. Так? Ну, насправді, всі стилі є добре класифікованими, так? То, що англійською називається classifier, так? І якраз задача в тому, що не потрібно видумувати якийсь архітектурний новий шедевр, так? Новий шедевр, а достатньо розумно є використати, оптимально використати те, що вже є в наявності, так, і адаптувати його до нових умов, нових даних. Тобто, якщо ми використовуємо неправильне архітектурне рішення чи шаблон, так, то що? Ми отримуємо відповідно сповільнення процесу розробки, так, і збільшення його вартості. Так? Тобто, кожен, значить, навіть ви вже по своєму досвіду інтеграції бачите, що є проекти, які ведуться роками, так? Но все рівно бюджет будь-якого проекту має певні обмеження, так? І в них потрібно вкладатися. Так? Тобто, якщо ви зараз запропонуєте клієнту якесь швидке і дешевше рішення, так, то потім, відповідно, ви можете втратити на підтримці цього рішення. Так? Тобто, більшість клієнтів, вони прагнуть, значить, не просто якогось одноразового рішення, так, а такого комплексного сервісу, так, який забезпечує рішення їхньої проблеми, так, і підтримка цього сервісу в майбутньому, так, в режимі такого постійного стендбай, так. І тому якраз от таке обґрунтування важливості правильного архітектурного стилю шаблону, так, для того, для комерційного рівня, так? Ну, якщо ще хтось сумнівається, от такі аргументи, так? От, тому в цьому контексті важливим є що? Є ряд кроків. Перший крок – це розділення, власне, суто програмних задач, так, і інших супутніх задач, які виникають в процесі розробки. Так? Тому більшість, значить, експертів в області архітектури програмного забезпечення, так, вони що? Вони схиляються до так званого еволюційного підходу, так? Evolution. Тобто, що, якби, ну, йдеться про такі дійсно серйозні проекти, якщо мова йде про якусь стандартне рішення, наприклад, там інтернет-сторінка клієнта, так, чи наприклад, там інтернет-площадка якась електронної комерції, так, то тут якби особливих питань для еволюційності немає, так, ну, що таке еволюція? Це розвиток чогось, так, розвиток чогось. Тобто тут особливо розвивати немає куди, так, тобто потрібно досягнути максимум функціональності, яка може бути досягнута, так, тобто, коли клієнт вам замовляє рішення, він, ну, легко порівнює з
ну, наприклад, хай це буде там корпоративний сайт якоїсь компанії, так, ну, вона заледве чи ця компанія є така вже унікальна, так, унікальна і неповторима, тобто є якісь обов'язково, значить, конкуренти, так, тобто люди, які працюють, бізнес, які працює там в схожому напрямі, і відповідно замовник дивиться, от конкурентів там так, а от ви мені зробіть так, так, тобто тут уже важливо навіть не те, що ви хочете клієнту продати, так, а те, що клієнт сам формує свої очікування. Так? Тобто, коли є реальні приклади, то значить, в клієнта зразу виникають відповідні очікування, так, і він ці очікування хоче реалізувати. Ну, за це, власне, він платить вам кошти, так, тому якби продати йому щось таке менш досконале, так, буде досить складно і, ну, взагалі, можливо, взагалі неможливо, так, тобто, якщо ви на одному ресурсі такого ж класу з'являється якась там нова фіча, то зразу всі клієнти хочуть таку ж фічу. Так? Тому якраз клієнт зацікавлений в еволюційності. Так? Тобто, що це означає? Що його рішення по його проблемі, його даних, так? Воно що? Воно буде відповідно розвиватися. Так? Воно буде розвиватися, ну, оскільки зрозуміло, що буде змінюватися сам ринок інформаційних продуктів, так, і ті задачі, які на цьому ринку виникають і створюють нові інформаційні потреби. Так. От, таким чином, оцей еволюційність цієї архітектури, так, вона буде безпосередньо виражатися суто в програмних задачах. Так, тобто, те, що на сьогодні складає сутність програмної індустрії як виду підприємництва, бізнесу, так, то, власне, саме програмування там займає тільки певну частку. Так, це вже більшість учасників ринку, так, і відповідно їхні очікування, так, уже будуть мати вираження в певному програмному аспекті. Так, тобто те, що ми якраз виражаємо, так, воно дає нам такий результат уже на рівні програмування, так, тобто самі якби те, що ми говоримо про архітектурні шаблони, так, це суто рішення певної програмної проблеми. Але ця програмна проблема без такого серйозного маркетингу, так, вона може залишитися суто теоретичною проблемою. Так? От, тому існує багато, значить, бачень, що вважати, так, ну, прикладом хорошої архітектури, так, good architecture. Ну, на сьогодні якраз те, що я виніс на лабораторні, так, це є приклад такої консистентної, ну, і те, що ви робили, наприклад, по компонентах, просто задачі, які ви вирішували на рівні компонентів, були зразу більш практично напрямлені, так, конкретно в фрейворках JavaScript, так, тут у вас більш теоретична основа для того, щоб реалізувати свої задачі, так, в певному такому теоретичному вимірі, так, для уже постановки власної. І, відповідно, для даного рівня, так, ми якраз позиціюємо
позиціюємо ці задачі. Так? От, тому чому саме ми прагнемо розвитку, так, цієї концепції, так? Значить, по означенню, так, тобто будь-який термін в IT можна якось означити, так? Тобто можна означити парадигму, можна означити методологію, можна означити архітектурний стиль, так? От, тому означення архітектури – це взагалі як спосіб, один з фундаментальних способів організації, так, на якраз стосовно бачення високорівневих компонент, так, і їх взаємозв'язків. Ну, тут компоненти, в цьому означенні компоненти, наскільки програмні в тому розумінні, якому ви їх використовували, скажімо, в курсовій роботі, а як складові чогось, що ми проєктуємо. От, тому це перша сторона проблеми. Друга сторона проблеми в тому, що при означенні взагалі і імплементації архітектури, так, вона розглядається як процес такий послідовний, так, який полягає в прийнятті рішень щодо самого процесу проєктування. Так. І якраз тут можна стверджувати, що правильність реалізованої архітектури, так, якраз зводитиметься до того, наскільки правильні кроки ми виконали, так, наскільки правильні рішення в процесі проєктування ми прийняли. Так? Тобто це стосується і того, що ми виконали на рівні, починаючи від постановки самої задачі, так? Тобто для клієнта, знову ж таки, це щось таке не дуже чітко визначене, так? От, як правило, найбільш часте формулювання – це «хочу такий, як конкурентів», так? От, ну, десь так. Або, ну, ще щось там, якісь додаткові опції, які специфікують його задачу клієнта. Але то, що це однозначно має бути таке не гірше хоча б, так, не гірше, чим в конкурентів, це якби перша складова, так? От. І тут важливо, щоб при роботі з клієнтом, так, уже сам процес мислення був, мається на увазі, наскільки діалог з клієнтом, так, він був архітектурно орієнтований, так, тому що, ну, заледве чи клієнт є спеціалістом в програмних архітектурах, так, ну, можливо, це і добре, ви зможете йому дорожче продати щось простіше, так, але дуже інше питання суто чистого маркетингу, так, є відповідні маркетингові стратегії, так, і на сьогодні, от я цю думку вже початково казав, що в бюджетах, так, бюджетах програмних проєктів складова маркетингу може бути, ну, не меншою, чим суто бюджет програмної розробки. Так? От. Ну, це таке, можливо, не всім це розробникам подобається, так, така ситуація, така постановка питань. Тобто, ну, якби вони вважають, що все-таки їхній внесок програмний є основний. Так? Ну, це якби зрозуміло, що це є правильно, так? Але тим не менше
важливо не просто щось виготовити, так? Ну, це не тільки там програмування в будь-якому бізнесі, а ще це продати. Так? Це ще продати. Тому продажі – це ключ до успіху будь-якого бізнесу. Тому правильність цього архітектурного мислення якраз полягає в тому, щоб чітко визначити, що є саме важливим, що є важливим з точки зору архітектури. Так? І це дозволить, відповідно, перенести всі архітектурні елементи в відповідне представлення. Відповідне представлення, так? І коли ми виконуємо розвиток певних архітектурних елементів, так, то ми повинні чітко позиціювати, так, які саме елементи є найбільш важливими, так, і які елементи будуть призводити до, можуть призвести до виникнення, виникнення певних проблем, так, виникнення певних проблем в процесі розробки, в тому числі в процесі розробки. Тому в даному контексті якраз ось на цьому, на першому слайді у нас представлено всі оці тонкощі, тонкощі процесу, так, тонкощі процесу, як архітектурного суб'єкта, з точки зору архітектурного суб'єкта для клієнтів і для клієнтів і для користувачів програмних продуктів, так. І ми повинні, якраз повинні це оцінити, так, і відповідно визначити, що ми будемо, проєктувати в плані архітектурного, стилю, так. От, і тут якраз важливість того полягає в тому, що певна складова програмного забезпечення, вірніше, кожна складова програмного забезпечення, вона має певну, певний об'єм можливої модифікації. Так? Тобто, одні, коли ми говоримо про еволюцію програмного проєкту, так, то зрозуміло, що одні певні складові буде легше змінити, так, і інші буде змінити, може бути, значить, коли виникне потреба внесення, цих змін, так, то це може виявитися досить набагато складнішою задачею, так, чим це можливо проєктувалося, початково, так, проєктувалося початково, і якраз тут то, що у нас на схемі позначено як craft means, так, craft means, оце якраз є надлишковість, надлишковий програмний код, так? От, і ця надлишковість, так, вона, вона матиме додаткові, відповідно, до... Так, тому, значить, якраз те, що буде впливати на розвиток програмного, коду, так, в плані його раціональності, тобто основна задача це що? Не допустити оце проявів надлишковості craft means, так, craft means, тому що, по-перше, за надлишковий код, ну, вам ніхто не заплатить, так? Тобто клієнт платить за рішення, рішення задачі, так? І якраз от на слайді в нас зображена ця схема додавання, коду, так? Додавання коду, то якраз
ви можете створювати такі цілі ланцюги цього надлишкового коду, так, і ну, вважати, що ваш, що ваш проєкт дуже там сильно еволюціонує, розвивається і так далі, і так далі. Але насправді ця надлишковість ще не говорить, не матиме, не буде мати особливого взагалі відношення, так, до того рівня функціональності, який ми отримуємо, так, який ми отримуємо. Чи ми отримаємо його взагалі, то функціональність, так? Тобто ми отримаємо велику кількість коду, але і оцінити її буде складно, так? От. І знову ж таки, це може і це впливатиме, тобто для вас як, наприклад, IT-бізнесмена, так, ваші кодери, так, ви їм повинні платити за кількість коду, який вони згенерували. От, ну, згенерували, ну, повинні платити. Але чи вам це корисно? Так? Тобто ви, якщо у вас будуть помилки архітектурного рівня, так, то вважайте, що це є такий, це буде чистий збиток до вашого проєкту, так, і ви особливо нічого не отримаєте. Так? Тому тут якраз питання йдеться про аспекти внутрішньої якості, так? І внутрішня якість веде до, призводитиме пряма пропорційна залежність, так, до швидкості доставки клієнту нових особливостей, так? New project features. Тобто, якщо ви вибираєте високоякісне рішення, то що? Відповідно, легше з нього генерувати нові фічі проєкту, нові особливості проєкту. Так, чому? Тому що вони закладені в цю архітектуру. Так? Тобто, можливо, початковий рівень створення проєкту він буде складнішим, так? Він буде складнішим на цьому етапі, так? Але якщо оцінити ті результати, які ви отримаєте в плані функціональності, так, то воно, звичайно, себе в будь-якому випадку окупить, так, і ми отримаємо те, що ми отримаємо в плані. От, в плані якості, так, в плані якості. От, тому, значить, от це загальний аутлайн того, що стосується суто постановки архітектурної проблеми, так? Тобто, що ми проєктуємо, якими засобами. От. І наступний рівень шар, так, це те, що у нас ця архітектура, так, вона повинна стосуватися певного застосунку. Програмного застосунку, аплікації, ну, ми це називаємо ще програмне забезпечення, так, тому що ми, це те, що ми розвиваємо. І важливо тут, значить, важливо розуміти, що мова йде про, перш за все, мова йде не про якусь абстрактну архітектуру, так, а про архітектуру конкретного додатку, конкретної аплікації, програмної аплікації, application, так? От, значить, тому от на правій частині слайду якраз представлено підхід, який називається Serverless Architecture, так? І зліва у нас мікросервісний підхід, зараз досить популярний, так? Тобто архітектурні шаблони, так, які дозволяють розробляти відповідні мікросервіси. Так, ну, десь зараз ми це питання проаналізуємо. Так, в такому загальному баченні якраз це відповідає по своїй суті попередньої дискусії, так, про те,
про процес прийняття рішень в цьому процесі, в процесі, верніше, ну, прийняття рішень в процесі розробки, так, і от якраз один з таких топіків, яких, я думаю, більшості на слуху, хто дотичний до галузі, так, це те, що ми проєктуємо. Чи ми проєктуємо якийсь один великий сервіс, так, чи ми проєктуємо багато мікросервісів, з яких ми щось зможемо скомпонувати. Так. Ну і зрозуміло, що в плані характеристик, які на сьогодні є важливими, так, тобто це характеристики масштабованості і тестованості додатку, так, то ці якраз підходи, так, ці підходи саме про, я маю на увазі розподіл великого сервісу на сукупність таких менших, так, мікросервісів є досить, ну, як показує практика, досить перспективним і результативним. Ну, тому, коли ми говоримо про прийняття рішень в процесі розробки, так, то вони, ці рішення залежать від масштабу того контексту, про який ми говоримо. Так? Тобто, якщо ми говоримо про весь додаток, все рішення – це один рівень. Якщо ми говоримо про, наприклад, там, доступ до даних, збереження даних клієнта, це зовсім інший масштаб рішення. Так? От, тому на рівні означення архітектури, як архітектури саме програмної аплікації, так, потрібно визначитись, так, що є, що вважати самою аплікацією, так, аплікацією. Програмну аплікацію. Ну, більш самий правильний термін українською – це програмний застосунок. Так? Ми кажемо, аплікація, більшість людей не дуже розуміє, що, що таке аплікація. Так? Тому, там картинки якісь чи що. Так? Тобто програмний застосунок. Так? Програмний застосунок – це те, що ми застосовуємо якесь рішення до певної задачі. Певної задачі, так? В еволюції взагалі програмних технологій, так, еволюції програмних технологій можна виділити кілька етапів, які мають, які слід згадати в контексті того, що ми говоримо про аплікації, так, то, про аплікації. Значить, перший етап – це те, що ми взагалі ми розвивали свої, значить, застосунки, так, розвивали свої застосунки як в контексті того, що це було обчислення, так? Тобто початково, взагалі, ну, раніше все те, що ми на сьогодні розуміємо під IT, так, це називається обчислення. І техніка, відповідно, називається обчислювальна техніка. Так, навіть була така спеціальність в університетах інженер-обчислювач. Так? Інженер-обчислювач. Тобто всі задачі були обчислені. Ну, що можна сказати про цей етап? Те, що, ну, по-перше, взагалі впровадження комп'ютерної техніки в промисловість, так, воно, власне, було, воно було зумовлене, воно базувалося перш за все на обчислювальних задачах. Так? Тобто задачі там, ну, перші взагалі комп'ютери, хто цікавився історією IT, вони застосовувалися для ракетних технологій. Так? Ракетних технологій. От зараз ми бачимо, наскільки актуальна проблема там чіпів в ракетних технологіях. Так? Тобто з того часу особливо нічого не змінилося. Тобто обчислення для військових застосунків, так, вони залишаються ключовим моментом. Так? Тобто на сьогодні взагалі військові технології, вони вже, мова йде як про війну технологій. Так? Ну і це якби добре. Тобто чим більше буде технологій, тим менше, менше страдатимуть ранні люди. Так?
От, значить, і розвиток саме обчислень, так, він якраз дозволив сформувати більш прикладний рівень. Так? Тому термін застосунок на етапі такого обчислювальних архітектур взагалі, так, він якби і не застосовувався, ну, не вживався цей термін. Так? Тобто, це були комп'ютерна техніка виникла як наслідок розвитку технології обчислення. А коли ми говоримо про застосунки, то це вже є рівень певного користувача, ну, клієнта по-сучасному, так? Клієнт, який там щось розробляє. О. Тому другий етап – це коли ми вже змогли, виникла можливість, так, розглядати застосунок як певний код, так, певний код, який можна було розглядати як якусь неподільну одиницю, юніт, так? Тобто, ну, юніт термін популярний Java з технологією та JavaScript. От, тобто, code unit – це якраз те, що якби початково і розглядалося і зараз воно є актуальним, так? Зараз воно є теж актуальним для того, щоб позначати, що таке застосунок. Code unit. Тобто, це є якась неподільна цілісність коду. Так? Ну, звичайно, що на рівні тому, який зображена справа, так, уже більш широке розуміння. Тобто, початкове розуміння юніта коду, так, як якоїсь виконуваної частинки, так, яка десь там виконувалась. Так, зараз це все вже має смисл тільки в контексті загальної бачення взагалі на рівні веб. Так? Ну і на сьогодні вже, я думаю, переформатовуватись треба в тому, що вся ця архітектура, вона буде базована на нейромережі. Так? На нейромережі. Тобто, фактично весь веб заапгрейдиться, так, до рівня такої мега-нейромережі, так, мега-нейромережі, і якраз ця нейромережа, вона даватиме нам і дає вже ту функціональність, яку ми спостерігаємо, так, ну, в мене застосунки штучного інтелекту, так, тому, коли ми з архітектурної точки зору говоримо про якийсь юніт коду, так, ну, це добре для навчальних цілей, так, але на рівні промислового застосування, так, окремий такий сингл юніт, він вже не даватиме того ефекту, який хоче клієнт, так. От, значить, далі, це було перше розуміння застосунку, так, перше розуміння застосунку, якась виконувана частина коду, так, ну, хто пам'ятає історію операційних систем, так, ну, перші .exe-файли, так, виконувані так звані файли, які щось виконували, так, і якраз був період в такому архітектурному розумінні, так, в архітектурному розумінні цей період полягав в тому, що ми якраз розвивали певні елементи архітектурних шаблонів, так, з точки зору їх виконуваності. Тобто, ну, якби, коли архітектура, існуючі обчислювальні архітектури дозволяли користувачу створювати файли, ну, це вже був, зараз, якби, важко пояснити, що таке могло бути, так, ну, користувач міг щось створити. Якийсь файл, так, user файл, от, це був. І коли ці файли вже виконувалися, так, це вже було зовсім інше. О, тому другий рівень складності по застосунках, так, це, значить, це як юніт, який має певну функціональність, яка може бути
зведена до певної одиниці вимірювання. Ну, знову ж таки, якби functional unit, так? Функціональний юніт. Тобто не просто якийсь виконуваний файл, так, а тому що виконуваний файл, як правило, він щось виконує без всякого діалогу з користувачем, так? А функціональний юніт якраз дозволяв уже певний діалог з користувачем. Ну і спочатку це були якби консольні інтерфейси, так? Ну, зараз ми бачимо, наприклад, технології ChatGPT, так? Мовна модель просто воскресила, так? Воскресила інтерес до консольних застосунків, так? Тому що дуже довгий період такий час вважалося, що якраз клієнту, значить, саме потрібно, все, що потрібно клієнту, як такий, ну, якого розглядали як такого тотального, тотал дамі, так, як чайника, так, тобто, ну, щоб він там щось не то не нажав, ми йому даємо все у вигляді таких кнопочок всяких графічних, так, скролінгів, фреймів, тобто, ну, він же там не заблудиться і точно нажме то, що треба, так, а якщо він веде неправильно, в нас є відповідні хендлери, так, які це все опрацюють, і тобто, якщо ви ввели неправильне значення, система вам його скидає і каже, ну, недопустиме значення, так, тобто, тут якраз з точки зору архітектури, так, досить мега такі продвинуті засоби для запобігання хибному введенню даних, так, о. І якраз мовна модель це все фактично зробила менш актуальним, так, чому? Тому що те, про що якраз довший час, якби, вважалося такою непідйомною задачею в ІТ взагалі, так, це що? Це вихід на саме природньомовний інтерфейс. Так, природньомовний інтерфейс. Щоб клієнт міг спілкуватися з комп'ютером природньою мовою. Ну і от якраз зараз ця технологія, вона перегрузилася і очевидно, що в неї дуже велике майбутнє, так, архітектурне саме. От, консольне введення природньої мови, так? Ну, краще, мабуть, будуть тільки трансментальні інтерфейси, так? От. Тому, значить, такі от означення, для аплікацій, для застосунку, так, вони дозволяють розглядати ці застосунки в різних масштабах, так? І на різній клієнтській базі, так? Тобто це може бути, клієнтська база може змінюватися від якогось одного там визначеного клієнта, так, до застосувань для групи клієнтів, так, такий корпоративного рівня. От. І, ну, багато зараз, значить, багато проєктів, вони взагалі орієнтовані на велику клієнтську аудиторію, так, і відповідно ми можемо вимірювати ці конструкції, так, по цьому критерію. Тому якраз в цьому напрямі, так, що потрібно зауважити, так? Перше, це визначення, тобто ми якось визначили такий генезис застосунку, так, з чого починалося, куди розвивається, так? Але тут, як будь-яка айтішна проблема, так, програмна проблема, вона повинна мати окреслені межі, boundaries, так? Тобто, якщо ми не можемо окреслити такі границі нашого застосунку, так, ну, то ми не зможемо оцінити ключовий фактор. Так? Ключовий фактор – це бюджет, який буде вимагати розробка. Так? Тому що перша оцінка проєкту, вона завжди саме така визначальна. Так? Тобто, якщо ви дасте, відповідно,
занижену оцінку, так, ну, це вже вважайте, що це будуть ваші втрати. Так, і досить буде складно переконувати клієнта, що виникають відповідні додаткові затрати, і, ну, і всіма наслідками. Так, ну, є тут теж, значить, можна це питання по-різному конкретизувати, так, є відповідні засоби, які дозволяють все це діло реалізовувати, так, розвивати по, маю на увазі, суто в напрямі маркетингу, так? От, і тому визначення границь застосунку, так, на сьогодні це для більшості клієнтів це, наприклад, рівень браузерного застосунку. Так? Тобто для сучасних архітектур, так, браузерна частина є теж таким фактично універсальним, уніфікованим таким фактором, так? Уніфікованим фактором. Чому? Тому що більшість застосунків саме виконується в вікні браузера. Так, вікні браузера. Ну, тут це можна розглядати як такий прямий наслідок клієнт-серверності, так, клієнт-серверності. І вперше взагалі термін data browser, так, він був застосований для філософії взагалі баз даних, так? Ну, є бачення, що взагалі веб це є велика база даних, так, така. Ну, якщо брати з точки зору web of data, так, веб даних, то, ну, я думаю, що десь тут є, так би мовити, логіка, так? Логіка по цьому. О. І все це дає нам передумови для ключового моменту, так? Ключова архітектура, яка вже, ну, якби відома деякий час, так, на ринку, це архітектура саме сервісно орієнтована, так? SOA, так звана, Service Oriented Architecture, так? Це з точки зору того, що браузерний аспект виконання, так? Це архітектура SOA, і стратегічне бачення цієї архітектури, так, воно полягає в тому, що усі такі промислові застосунки, так, всі промислові застосунки зводитимуться до рівня збирання сервісів, так? Services assembling, збирання сервісів. І якраз коли ми говоримо про цей аспект, так, то тут якраз прямий, так би мовити, місточок до того, що ми називаємо мікросервісна архітектура на сьогодні. Так? От, і якраз контекст сервісно-орієнтованості з виходом на мікросервіси, так, це якраз є спосіб окреслення границь додатку. Так? Ну, новітні аспекти цієї проблеми, так, в тому, що більшість застосунків на сьогодні, вони в тій чи іншій мірі є соціально базовані. Так? Ну, термін такий, я думаю, всіх на слуху. Тобто соціальні мережі, так? Social networking, так? Тобто все, що ви робите, ну, на сьогодні, ну, більшість людей, так, користуючись там смартфонами, особливо, так, це вид діяльності, яка називається social networking, так, social networking. Тому це теж уже треба на сьогодні розглядати як серйозний
архітектурний фактор, так? Social networking. Тобто, хочемо ми зараз, хочемо ми того, чи ми не хочемо, так? Це стає фактором, який впливає на всі social networking, так? Починалося все, ну, для більшості, можливо, там, з користування Facebook, так? Фейсбучилися люди, так? І, ну, і не знали, що цей вид діяльності називається соціальний нетворкінг, так? Ну, якби, соціальна, ну, всі слова запозичені, не будемо його українізувати, так, і вживаємо це, social networking, так? Тобто, насправді, сьогодні social networking, так, він є в глобальному такому IT-аспекті, так, в глобальному IT-аспекті він є, є дуже, дуже, дуже значимим, так, тобто, це є та основа, так, та основа, на якій формується, на якій формується сучасний інформаційний єдиний інформаційний простір, так, веб-простір, в якому ми функціонуємо, так, в якому ми функціонуємо, в якому люди ставлять і вирішують свої задачі, так, і якраз це окреслює таку нові архітектурні границі, так, тобто який рівень додатку слід проєктувати, так, тобто на сьогодні важливо, що будь-який додаток, він в тій чи іншій мірі, так, в тій чи іншій мірі він підпадає під категорію соціального нетворкінгу, так, тобто в своїх застосунках, в тих сервісах, які ви проєктуєте, так, клієнт особливо, клієнт прагне і ставить це як технічним завданням також, так, і це що? Це можливість і вихід на засоби соціальних мереж і відповідно в тих засобах вже ми будемо функціонувати в даному контексті. Тобто якраз контекст полягає в тому, що ми будемо розвивати застосунок, так, уже на рівні таких соціальних активностей. Ну, тобто це є доконаний факт, так, доконаний факт, і, скажімо, проєктувати архітектуру, яка не є соціально, не має виходу на соціальні мережі, соціальний нетворкінг, ну, якось загадував, чи ви це зможете ефективно продати, так, тобто, ну, звичайно, що це можна обійти, там, ну, назначити якийсь сепот-сервіс, так, ну, але це якось буде штучно, правильно? Зведучи клієнт з цим погодиться. О, тому рівень, як у нас на слайді гарно зображено зліва, так, оця бджілка, вона пролітає над цими сотами. Так? От якраз це є такі, ну, одна з моделей інтеграції з соціальним нетворкінгом. Так? І, відповідно, що ми тут можемо сказати? Що архітектурні шаблони мікросервісів, так, вони є підходом, які дозволяють розвивати застосунки, так, як масштабовані такі, дрібні, можна сказати, масштабовані сервіси масштабованого розміру, так, кожен з яких цих сервісів виконується у власному процесі, так, і має комунікацію, так, має комунікацію з іншими
сервісами і процесами, так, на основі, попередньому слайді у нас було, так, на основі технології HTTP і API. Так. Ну, теж, я думаю, всіх на слуху, API – це от останнє оновлення чат GPT, так, відкриває API для інтеграції з в ваші застосунки клієнтські, так? Ну, так само, як ми маємо інтеграцію з засобами соціального нетворкінгу, відповідно, там, наприклад, банківські системи дають API для інтеграції, так? Тобто, з точки зору архітектурної, так, API – це є такий механізм, який дає нам безпечний спосіб інтеграції, так? Тому що, ну, теоретично можна інтегрувати багато чого, так, але рівень тестованості виникає питання, так? Тобто зараз ми бачимо, наприклад, по технології ChatGPT, так, от в новинах, що багато відомих людей, так, ну, в IT-галузі мається на увазі, не там бабульки певної орієнтації, так, вимагають тестування цієї безпечності, цієї інтеграції з ChatGPT, так, тобто, одне діло, це така класична інтеграція через API з якимось таким, скажімо, ну, термін, інтелектуально статичний, так, інтегрувалися ви з там якимось клієнтським сервісом і отримуєте обмін даними, так? Тобто через шлюзи HTTP, ну, давно вже це так, технологія, якби. Все, взагалі, все IT, так, всі програмні технології, вони створювалися, створюються і розвиваються в напрямі інтеграції і комунікації, так? Тобто, ну, ні, ну, є, звичайно, от в нас в нафтогазовій галузі, так, є там закриті системи, які, ну, контролю, наприклад, там газоперекачувальних агрегатів, транспортування. Тобто це абсолютно захищені системи, які не передбачені, ну, не передбачають якусь інтеграцію. Ну, тому що звичайним клієнтам, значить, нема потреби з цим інтегруватися. Так? А в всіх, де ми маємо social networking, там якраз ця потрібна інтеграція. Отже, ідея мікросервісів і мікросервісів полягає в тому, щоб реалізовувати певні бізнес-можливості і з функціоналом їх незалежної, їх незалежного тому якраз такий спосіб інтеграції по саме механізму мікросервісів, так, значить, думка яка була, реалізація відповідних бізнес-активностей, так, які можуть бути розміщені на незалежно розміщені на відповідних засобах автоматизованого розміщення. Так? І пам'ятаєте свою першу курсу, ми говорили, що ви розробляєте спосіб програмної автоматизації. Так? Програмної автоматизації для певного процесу, і цей процес він буде якраз в тому, щоб реалізовувати відповідну задачу, і якраз в цій задачі, так, важливо те, що стосовно мікросервісів, що ми маємо відповідно мінімізований
зусилля, мінімізовані зусилля по менеджменту цих сервісів. Так? І це перше. Тобто сервіси якби автономні. Проєктуються, архітектурно вони реалізовуються як автономні сервіси. Так? Які, ну, це не є ще рівень, там, наприклад, інтелектуальних агентів, так? Але певний функціонал передбачається, що він буде реалізовуватися автономно. Так? От. І друге, що ці сервіси, вони створюються на, відповідно, можуть створюватися на відмінних мовах програмування, так? І використовують різні технології для збереження даних. Для збереження даних, так? Тобто, ну, на сьогодні це зрозуміло, що хмарні технології, так, ми маємо вже, скажімо, ну, не такий дуже великий вибір хмарних провайдерів, так, які дають цей сервіс. Але в цьому контексті, так, в цьому контексті є мега важливим те, що на сьогодні, ну, ми ще раз можемо спостерігати підтвердження такої спіральної моделі розвитку IT, так? Тобто, якщо колись коли ми говорили про об'єкт-орієнтовані архітектури, так, то ключова думка була це поєднання даних з методами. Даних з методами їх обробки, так? Даних з методами їх обробки. От. І якраз розвиток хмарних технологій для даних, так, хмарних технологій для даних, він якраз дозволив те, що клієнт отримує можливість, значить, не просто розміщення даних, так? Не просто розміщення даних, але відразу підтримку необхідного функціоналу по цих даних. Так? Необхідного функціоналу по цих даних. Тобто, ті задачі, які можна вирішувати при роботі з цими даними, так? При роботі з цими даними, ну, які відповідають їхньому функціоналу. Так? Їхньому функціоналу. І тут ми маємо такі характеристики, як зростання вартості розподіленого використання даних, так? Ну, це є основа взагалі цього хмарного бізнесу, так? Cloud Data Providing. І також зниження консистентності, ну, консистентність означає послідовність, так? Послідовність відповідного операційного менеджменту. Ну, тобто це якби зрозуміло, так, що якщо у вас дані розміщені на вашій локації, вашому ресурсі, так, то це якби одна операційна задача з точки зору менеджменту цих даних. Так? Якщо ми маємо, що ці дані розміщені на уже хмарні локації, то, відповідно, це впливатиме на, так скажімо, значимо впливатиме на всі характеристики, що стосується операційних витрат і того, як ці дані можуть бути реалізовані в в цьому контексті. Так, тепер права частина у нас так звані serverless architectures, так? І тут ми бачимо реалізацію архітектури, яка називається Backend as Service. BaaS, так? BaaS. Backend as Service. Так, зараз так, Backend as Service. От. Якраз ця архітектура, так, ця архітектурна тенденція, вона є основою побудови цього рішення, так? І вона включає в себе відповідний код,
які які виконуються так в відповідних контейнерах, які позначаються як Function as Service, FaaS, так? FaaS. Ну, сучасні додатки, їх розподілення на саме front-end і back-end сервіси, так, це є вже тема для, для окремої дискусії, яку ми проведемо, проведемо наступний раз, так. От, на цьому сьогоднішню нашу дискусію лекційну ми завершуємо, так. Тобто у вас це є розміщено на YouTube.